Свійські тварини та їх дитинчата. Мама кішка, дитинча кошенятко. Кошенятко каже: «Няу-няу-няу». Мама собака, дитинча цуценятко. Цуценятко каже: «Гав-гав-гав». Мама коза, дитинча козенятко. Козенятко каже: «Ме-ме-ме». Мама корова, дитинча телятко. Телятко каже: «Му-му-му». Мама курка, дитинча курчатко. Курчатко каже: «Пі-пі-пі». Мама качка, дитинча каченятко. Каченятко каже: «Кря-кря-кря». Мама свиня, дитинча поросятко. Поросятко каже: «Хрю-хрю-хрю». Мама кобила, дитинча лошатко. Лошатко каже: «Іго-го-го». Мама вівця, дитинча ягнятко. Ягнятко каже: «Бе-е-е-е». Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.